Oh.
що тебе запродано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала і я колись на широкім світі. Панувала, ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою в країну, що колишоче співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані, жидові, німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? Ех, якби то знайшли те, що там схоронили, не плакали б діти, мати не журилась. Була колись в Україні приділи народи, була колись на Борозді вміли панувати, панували, добували і забули.
познайомитися із українським чоловічим хором з Польщі «Журавлі». Отож, користуючись нагодою, я зроблю невелику інформацію. Хор заснований в 1972 році диригентом Ярославом Полянським. І заснування його було виявом бажання кількасоттисячної національної меншості українців у Польщі. Їх було виселено із своїх земель в 47-му році і розкидано по цілій Польщі. Але національної гідності вони не втратили, національних почуттів, і згуртувалися в 1956 році в Українському суспільно-культурному товаристві. З ініціативи цього товариства і виступає хор «Журавлі» тепер на Україні, запрошений товариством «Україна» у Радянському Союзі. Користи проживають на всій території Польщі, від Карпат до Балтійського моря. Це люди різних професій, і інженери, і лікарі, вчителі, студенти, вчені. Дуже цікава форма їх праці. Нетрадиційна. Вони злітаються лише кілька разів в році, туди, де запрошено їх на концерти. Інтенсивно проводять кілька днів репетиції. Іншим певним матеріалом знайомляться індивідуально, вдома. І ось тоді, після цих репетицій, виступають на концертах. При тому їх репертуар нічим не поступається репертуару професійних хорових капел. В ньому від народної пісні і до перлин хорової класики, до творів духовної музики. І сьогоднішній концерт є до певної міри переглядом цього репертуару. Колектив виступає не лише перед українськими слухачами, але перед польськими, і має в своєму доробку уже немалі досягнення. Це і зарубіжні турне. Одне з найбільших з них відбулося 2 роки тому по Сполучених Штатах Америки і по Канаді. Тривало майже місяць. Колектив випустив уже 3 платівки, і 4-та зараз готується у продукції. З 1983 року колектив очолює випускник музичної академії у Варшаві по класу теорії, композиції і диригування Роман Ревакович. Андрія Гнатишина, а капела народних інструментів виконає твір, який сама опрацювала із збірника гуцульських мелодій і назвала цю композицію «Гуцулки». Капелою диригує Мирослав Петрига. Кінда, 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 к
Бросайте рука куката пропадать. Не дай Богу рука куката пропадать. Около Шевича і досі пожарне гасне, люди мруть, конають в тюрьмах голі босі. Живой.
станеться крізь шляхетський мотлупом.